Хмельничанин Степан вперше їде автобусним маршрутом номер 3. Я бачив його по інтернеті, по-моєму, що тройка буде ходити через Дубово, через центр. Дуже зручний, хороший маршрут. Це добре, що зробили. Він дивиться через весь город, він вже в Раково йде. Якщо він буде ходити і відповідно графіка, то, звісно, буде зручно. А якщо буде так, случай від случая, то тоді просто він себе не зарекомендує цей маршрут. Відколи цей маршрут розпочався, то я на другий день і ним користуюся, і дуже він зручний. Я їжу від обласної до Нагайдара. Мені дуже вигідний цей маршрут і дуже добре. І на кладовище можу заїхати, якщо мені треба. Попередні підсумки роботи зміненого автобусного маршруту номер 3 «Озерне кладовище Ракове» підбиватимуть наприкінці листопада, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, за зміненим маршрутом він курсує 17 жовтня. Ми внесли зміни безпосередньо в маршрут номер 3, який продовжує свій рух від обласної лікарні по вулиці Пілоцькій до кладовища. І, відповідно, ми, можна сказати, об'єднали маршрут 32 і 3. Нині на маршруті працюють 4 нових автобуси. Інтервал руху до 40 хвилин, розповідає заступник директора комунального підприємства «Електротранс» Володимир Богачук. На протязі 3 місяців, я думаю, що маршрут буде накатаний, зроблені певні коригування. Ми очікуємо також ще звернень і побажань громадян, в яку сторону нам рухатись, тобто і по часу, і по інтервалах. Половина пасажирів в автобусі – пільговики, каже водій маршруту номер 3 Юрій Скоблянський. За його словами, у першій половині дня чимало пасажирів їде до кладовища. Я сьогодні зранку їхав, то мій жіночка таких, я за рік стільки вдячності не почув за те, що вона сказала, це дякувати тій людині, яка придумала цей маршрут. Жіночка говорить, я біля поліклініки виходжу, я поки до кладбища доходжу, то я 16-20 разів сідаю і єлі сюди дочовгую, а це я така вдячна. На кінцевих зупинках розклеєні графіки відправлень автобусів, розповідає Володимир Богачук. Також їх можна дізнатись на сайті розклад.in.ua, а реальне місце розташування переглянути у застосунку до Зорсіті. Маршрут протяжністю Озерна Ракове 17 кілометрів 550 метрів, а в зворотньому напрямку трошечки коротше – 16 кілометрів. На сьогоднішній день невеликий пасажиропотік, скажімо так, десь 150 чоловік на одному автобусі, так в середньому проїжджає. Щоб був рентабельний, треба перевозити десь, хоча б десь пасажирів 400. За словами Миколи Ваврищука, вони налаштовані, аби маршрут номер 3 працював. Можливо, лише внесуть корективи у графіки руху. Змінити, можливо, графіки під потреби людей, пасажирів, якщо такі побажання будуть. На сьогоднішній день є одне, якщо будуть ще, ми обов'язково їх врахуємо. Запровадження нових маршрутів чи зміни діючих, каже Микола Ваврищук, найближчим часом не планують. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.